Кримінальне провадження, яке порушено проти мене. До речі, 4 години я вимагав, там було двоє детективів і прокурор, начальник 6-го відділу САП Козачина Сергій і два детектива – Гультяєв Юрій і Токарів Євген. От я у них домагався 4 години, щоб вони мені повідомили, в чому мене звинувачують, по якому факту порушена кримінальна справа. Мені так і не було повідомлено. Я стверджую, що ця кримінальна справа, яка порушена, це чистої води політика, це зведення політичних рахунків з метою… Кого з ким? Це влада, це за завданням влади, Назар Холодницький, яким керує президент Порошенко. Він виконує політичне замовлення на нашу дискредитацію. Я щойно бачив у вас в ефірі коментар Назара Холодницького, який образився на те, що я назвав його рожевощоким генералом. Ну, я думаю, з ваших вуст це комплімент, просто враховуючи, як ви можете назвати. Ні, просто мене дивує, коли в воюючій країні, де загинуло майже 10 тисяч військовослужбовців, ми маємо Назара Холодницького, який в 30 років отримав звання генерала, жодного разу не будучи на фронті, ніде не був. Ні в Іловайську, ні в Маріуполі, ні в Мар'янці, а на день народження від Порошенка отримав звання генерала. І сьогодні відпрацьовує це звання, фальсифікуючи на замовлення Порошенка кримінальні провадження. Я стверджую, що жодних фактів, жодних підстав для порушення проти мене кримінального провадження немає. Це робиться для того, щоб дискредитувати мене і дискредитувати нашу політичну команду. Я припускаю, що, можливо, це спосіб тиску на нас для того, щоб, наприклад, заставити нас голосувати в парламенті за закон про підвищення пенсійного віку, чи за закон про продаж землі. Чи, можливо, це спосіб змусити нас увійти в коаліцію, якої немає в парламенті. То я хочу сказати і президенту Порошенку, і його слугам, Луценку, Холодницькому і всім іншим прихлібателям. Насиплять собі солі на одне місце, а не злякають Ляшка. Не родила ще та людина, яка може мене злякати. У нас є чітка політична позиція, і під жодним тиском ми її не змінимо. При президенті Кучмі проти мене порушували справи. При Януковичу проти мене порушували справи. Янукович закінчив тим, що мій закон, я автор закону про позбавлення Януковича звання президента. Тепер при Порошенку за те, що ми критикуємо його і нинішню владу проти нас порушують кримінальні справи. Це, до речі, не перша кримінальна справа, яка проти мене порушена. У січні цього року кримінальне провадження проти мене порушив генеральний прокурор Луценко, кум президента Порошенка, який був незаконно в корупційний спосіб призначений на цю посаду. Те саме тепер друга кримінальна справа, яку порушили із політичних мотивів проти мене Назар Холодницький, який відпрацьовує генеральські пагони, які незаконно ні за що у корупційний спосіб отримав від Порошенка. Тому я вимагаю від Холодницького. Або він виходить і всім людям, чи отут в студії, чи де завгодно, усім людям він розкаже, за що проти мене порушили справу. Я теж хочу знати, у чому мене звинувачують, за що проти мене порушили справу. А якщо немає фактів і справа порушена незаконно, Холодницький має піти у відставку, оскільки він зловживає своїми повноваженнями. Мене жодного разу нікуди не викликали, нічого не опитували. Він же сам сказав, ми тільки порушили справу і збираємо докази. Докази чого? Чи прийшла судова реформа? Які докази ви маєте? В Україні. І на вашу думку, коли? Тому... Звук у нас абсолютно прямий ефір, так, відкритий простір, тому ж з'являтися. Миколай Валерійович, дивіться, ну от насправді, так, ви можете пригадати, щоб у нас хоч хтось, зокрема, подав у відставку? Якщо вони не... З міністрів, з високопосадовців. Можу пригадати. Мартиненко склав депутатський мандат у 2015 році. Прецедент, справді прецедент. Перший в історії України. Наша Злата Огнєвіч склала депутатський мандат, коли побачила, що питання культури, на превеликий жаль, у цьому парламенті нікого не цікавлять. Цікавлять тільки бабки. От вони проти мене порушують кримінальне провадження. У мене питання, всіх корупціонерів вже подолали в країні. Я питаю, чому не порушують кримінальні справи проти оточення Януковича, Бойка, Льовочкіна, які півмільярда доларів украли? Чому не порушують кримінальні справи проти президента Порошенка? Чому не порушують кримінальні справи проти її оточення Порошенка? Холодницький каже, що вони порушили проти мене кримінальне провадження на підставі публікацій в інтернеті. Да якщо читати публікації в інтернеті, то проти Порошенка не кримінальну справу треба порушити, а 5 разів розстріляти вже можна за публікації в інтернеті. А Холодницького 20 разів. Тому, відповідно до вимог чинного законодавства, повинні бути підстави для порушення кримінального провадження. Факт вчинення злочину має бути.
Тому я вимагаю публічного розслідування і притягнення до відповідальності працівників, які сьогодні фальсифікують справи. Мені найбільш прикро інше, що антикорупційні органи, від яких люди, суспільство, українці чекають реальної боротьби з корупцією. Сьогодні ці антикорупційні органи, на які витрачаються мільярди народних коштів на утримання, використовуються як знаряддя політичної боротьби для зведення політичних рахунків, для дискредитації політичних опонентів мене і моєї команди. Ми не для того їх створювали, і в тому числі наша фракція голосувала, для того, щоб вони отримали по 200 тисяч зарплати у місяць і висмоктували із пальця вигадані справи, які їм дав команду зробити президент Порошенко. Пане Олеже, ну от дивіться, зараз я буду коротко задавати питання, зокрема з того, що ви сказали. Ми конкретно зупинимося на перспективі пенсійної і земельної реформи, так? Тому що тут дуже багато запитань, і, напевно, ще більше запитань, аніж відповідей. А ви сказали, що на вас, зокрема, тисне влада. Тобто, я хочу собі зрозуміти, що переформатування коаліції за будь-якої причини, на будь-якій підставі, за участю радикальної фракції, неможливе. Ні, тому що нас не цікавлять посади, нас навіть не лякають кримінальні переслідування. Ми запропонували, зареєстрували в парламенті антикризовий план економічних дій. Ми готові формувати коаліцію в парламенті за умови врахування радикальної зміни економічної політики нашої держави, радикальної зміни грошово-кредитної політики, радикального підвищення доходів громадян. У нинішньому парламенті із тією більшістю, яка є, це неможливо. Тому ми сформуємо нову коаліцію у новому парламенті, куди ми переможемо, де радикальна партія матиме більшість. Я сформую одноосібно коаліцію і будемо радикально наводити лад в країні, в тому числі і заставимо працювати антикорупційні органи. Щоб тих, кого вони сьогодні кришують, ми змусимо притягувати до відповідальності. А ви бачите однодумці у парламенті до своєї політичної сили? В наступному парламенті? Ні, саме в цьому є однодумці чи ні? Безумовно, і з різних фракцій є, і позафракційні депутати, і в тому числі є багато депутатів із БПП, Народного фронту, які поділяють нашу позицію. Але ну, вони там підневільні, вони раби. Бо їх зразу, якщо вони дивляться, що можна лідера радикальної партії пресувати, ідіоти, знайшли кого пресувати. Що вже говорити про рядового депутата? Вони його змішають, дискредитують, чи бізнес відіжмуть, чи залякають. І все. Таких, як Ляшко, мало в парламенті, які можуть стояти проти цієї банди, проти цієї арави. І мені байдуже, хто проти мене. Чи президент, чи голова НАБУ, голова САП, чи генеральний прокурор. Я знаю, хто за мене. За мене люди, за мною правда. І ми боремося за справедливість. І тому я абсолютно спокійно себе почуваю. Я точно знаю, що всі ці справи вигадані розваляться. А ті, хто їх фальсифікує, будуть відповідати. Знаєте, в мене руки довгі і пам'ять хороша. Ми дістанемо всіх.